З 18 по 21 березня у клубі з настільного тенісу «Хорт» пройшов чемпіонат України серед кадетів 2006 року народження та молодше. Пройшов очередной чемпіонат України в місті Запорожжя. Я вважаю, він пройшов на високому рівні. Ми достойно прийняли спортсменів з усіх городів України. И, к сожалению, на сегодняшний день запорожские спортсмены на пьедестал не стали, но я предполагаю, что в ближайшее время обязательно это случится. Чемпіонат можна назвати одним із наймасовіших. Участь у ньому взяли 90 хлопців та більше 60 дівчат із різних куточків України. Так, зокрема, були команди із Києва, Харкова, Одеси, Дніпропетровської області, Луганської області та інших. Чемпіонат мав декілька етапів – командні змагання, парні змішані змагання, парні змагання та особисті. Гості залишились задоволеними організацією та проведенням чемпіонату. Всім привіт, ми команда Одеської області, прибули в Запорожжя, були тут уже кучу раз. Все нравится, отличная современная база настольного тенниса с новыми столами, новым современным профессиональным покрытием, напольным терафлекс, отличное освещение. Очень удобно то, что проживание сразу же в зале находится. Мы приехали, не надо следить так за детьми. Вот. Проведение также довольны, так как знаю давно Машу и Тимура Войтеховых. Знаю, что они профессионалы в своем деле и очень рад, что развивается клуб «Хорт», поэтому приезжайте и оставляйте свои отзывы. Змагання були досить насиченими. Іноді учасники грали і до 10-ї години вечора, але попри це переможців таки обрали. Так, у категорії команди серед дівчат перемогу отримала команда з міста Києва, а серед хлопців – команда Дніпропетровської області. Вчора були командні змагання. Они сложились очень интересно и очень как бы приятно для меня, как старшего тренера. Наша команда, преодолев сопротивление команды Киевской области в полуфинале 3-2, смогла одержать верх и в финале над очень сильной одесской командой, которая была посеяна первыми, вот, где там первые и вторые ребята там по рейтингу выступают. Но как бы Днепр показал себя молодцами. Отмечу нашего капитана Назара Петуха, который в полуфинале и в финале дал 2 очка, вот, не дрогнул. І, відповідно, наша команда виграла командний розряд. Звісно, не обійшлося і без визначення чемпіона та чемпіонки України з настільного тенісу серед кадетів 2006 року народження та молодше. Ними стали Матюніна Вероніка та Колейденко Пилип. Ну, в цілому чемпіонат подобався нам. В Запорожжя кожен раз приїжджаємо і щось додається. Ну, тобто, дуже приємно. В этот раз было очень хорошее награждение такое, вот именно торжественное. То есть в последнее время это редко встречается. И музыка, поздравления, то есть все на довольно высоком уровне, даже подарки были. Вот, и в принципе гостям тут всегда рады, поэтому мы с удовольствием приезжаем. Ну, чуть-чуть нам дорога не очень удобная, но это все, когда уже приезжаем. Здесь это уже не учитывается. То есть в целом условия проведения хорошие, зал хороший. Судейская коллегия справилась. То есть, в принципе, все вроде бы и поиграли хорошо, и достойно прошли финалы. То есть в целом нам все понравилось. Клуб з настільного тенісу «Хорт» завжди радий вітати у своєму залі гравців зі всієї України. Ми не могли не висловити свою підтримку, тому під час нагородження команд кожному з учасників подарували шкіряні браслети ручної роботи, як згадку про чемпіонат. Президент спортивного комплексу «Хорт» Роман Севастьянов також висловив свою думку щодо чемпіонату. Так, дійсно, у нас пройшов чемпіонат України з настільного тенісу серед дітей 2006 року народження. Просто було його проводити, перш за все, це завдячуючи тому, що зараз вже є велика конкуренція серед залів. Але завдячуючи як президенту Федерації настільного тенісу Запорізької області пану Пільонкіну, так і президенту Федерації, вони підтримали. Крім того, ми за час з моменту відкриття досить серйозно проросли з інфраструктурою, тобто ми вже можемо розміщувати на своїх площах більше 300 осіб одночасно. Тому вибір впав саме на нашу залу,
І саме в Запоріжжі пройшло таке досить серйозне, масштабний захід, як чемпіонат України. Ми багато чому навчились, тому завдячуючи і колективу, завдячуючи і досвіду, який вже у нас є, ми готові проводити змагання будь-якого масштабу з настільного тенісу. Запрошуємо в клуб «Хорту». Ми вітаємо переможців змагань і раді були зустрітися із іншими учасниками. До нових зустрічей у клубі з настільного тенісу «Хорт».